В воздушном пространстве Финляндии зафиксирован стратегический самолет-разведчик ВВС США RC-135V. Прибыл американский борт с базы из Британии и, вероятно, снова будет просматривать Мурманскую область. Как это было в прошлый раз перед попыткой атаки украинских БПЛА российской авиабазы на аэродроме Оленья. Впервые разведсамолет ВВС США пролетел в Финляндии в марте 2023 года. Он проследовал вдоль границы с Россией с юга на север. Теперь же американские самолеты электронной разведки стали появляться в финском небе буквально каждый раз перед атакой дронов в Мурманской области. Командующий силами обороны Эстонии Андрус Мерило в интервью финскому изданию «Хельсинкин Санумат» заявил, что Таллин и Хельсинки собираются перекрыть Финский пролив для России. Это уже вроде никто не скрывает. Правда, для проформы Андрус Мерило добавил, что все это произойдет лишь в случае угрозы со стороны Москвы. Ну и вот она, на ваших глазах угроза. Немецкий флот в Балтийском море сегодня тоже стал отрабатывать возможную блокаду российских портов и отрабатывать морские сражения с русскими моряками. С точки зрения экономики, торговли, обострения ситуации и в Балтийском море, и в Финском заливе, как это ни странно звучит, не сильно повлияет на положение нашей страны. Основной поток углеводородов из России идет через порты в Тихом океане. Другое дело, что становится совсем непонятно, как решать вопрос с Калининградом. Ну, то есть пробивать сухопутный коридор, то есть это второй фронт, открытие которого и добиваются США. Расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводятся ядерные сдерживания. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Путін змінює ядерну доктрину Росії. Розширює список підстав для удару у відповідь. Критична загроза суверенітету Росії навіть звичайною зброєю буде підставою для ядерної відповіді, заявив російський президент. Що це все означає, друзі? Поговоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Поїхали! Отже, друзі, власне, про що мова? 25 вересня Путін виступає на Раді Радбезу Російської Федерації з ядерного стримування. До речі, вперше це демонструють публічно і розповідає про заплановані нововведення. Що він там планує? Отже, Росія залишає за собою право застосувати ядерну зброю в разі агресії. Зокрема, якщо супротивник, використовуючи звичайну зброю, створює критичну загрозу. Цікаво, Курська область – це критична загроза чи ні? Ну і чи це територія Росії чи ні, з огляду на це положення. Але говоримо і про наступні. Агресія проти Російської Федерації з боку будь-якої неядерної держави за участю або підтримки ядерної держави пропонують розглядати як їхній спільний напад на Росію. В обновленій редакції документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Россию. Достовірна інформація про старт в бік Росії засобів повітряно-космічного нападу спричинить ядерну відповідь, заявляє Путін. Окрім того, друзі, в цій доктрині написано, що Росія залишає за собою право застосувати ядерну зброю і в разі агресії проти сусідньої Білорусі. Дбають про братів. Вони ж братія, сказав Путін. Росія може розглянути застосування ядерної зброї вже при отриманні достовірної інформації про масований старт ракет і БПЛА і перетин ними кордону. Прикольно. А що ж тоді зараз, коли вже перелітали і БПЛА, і ракети? Напевно, будемо чекати, поки цей закон вступить в дію. Тоді побачимо, як будуть розвиватися наміри Путіна. Фіксуються умови переходу Росії до применення ядерного оружия. Будемо розглядати таку можливість уже при отриманні
достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими нашей государственной границы. Имея в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты. Чому я так іронічно про це говорю, друзі? Ну, тому що це вже наша пісня гарна, але не нова. Наскільки взагалі кардинальні зміни порівняно з тим, що було? Чинна ядерна доктрина Росії востаннє оновлювалась у 2020 році і допускає застосування ядерної зброї відповідь на перший ядерний удар противника або в разі критичної загрози існуванню держави під час звичайної атаки. Заяви російського диктатора пролунали на тлі дискусії про те, чи може Захід дозволити Україні завдавати ударів далекобійною зброєю по території Росії. Раніше Путін вже обіцяв, що Москва буде жорстко реагувати на таке рішення. 12 вересня він заявив, що дозвіл Києву бити по території Росії означатиме пряму участь країн НАТО у війні в Україні. Якщо це рішення буде прийнято, це буде означати ніщо інше, як пряме участь стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. Як на це реагує західний світ? Ну, ми ж з вами не раз бачили, як, о Боже, боязнь Ілона Маска або високопосадовців Сполучених Штатів в тому, що не дай Боже, ядерний удар, третя світова, треба стримувати Путіна. Втім, західні видання з'явилися із заголовками, які іронізують над цими заявами. І такі погрози Путіна називають блефом. Приміром, видання Financial Times пише, що це чіткий сигнал, призначений союзникам України, насамперед США та Великій Британії. Аналітики ж Інституту вивчення війни вважають, що Росія навряд чи буде застосовувати ядерну зброю де-інде або в Україні. Взагалі, навряд. Також вони зазначають, що Путін продовжує погрожувати можливістю ядерної конфронтації між Росією і Заходом, щоб посилити контроль над процесом прийняття рішень на Заході і не допустити, щоб Захід дозволяв Україні використовувати надану Заходом зброю для завдавання ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Нещодавно я отримав звіт від нашої розвідки, і Путін знову планує атаки на наші ядерні реактори і інфраструктури для того, щоб від'єднати ядерні реактори від системи постачання, енергопостачання. І також від системи постачання інших країн. У Росії є супутники, візнимки про нашу інфраструктуру. Нагадаю, що днями, буквально 22 вересня, Енергоатом повідомляв, що вночі було зафіксовано черговий проліт ударного безпілотника біля промислового майданчика Хмельницької атомної електростанції. Траєкторія польоту вказує на те, що росіяни хотіли зімітувати удар в бік станції, спеціально наблизили до майданчика цей БПЛА. Ну, а потім розворот та повернення на вихідну траєкторію так само зробили, аби тримати в напрузі українців. До речі, днями Росія провела випробування аналоговнітної, звісно ж, важкої міжконтинентальної ракети РС-28 «Сармат» шахтного базування. Проведено успішне іспитання тяжкої міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Клас! Але, друзі, це старий коментар Путіна. А щодо нового, то що тут коментувати, бо цього разу на супер-оружі Кремля чекав епік фейл. Що сталося з ракетою? Вона утонула, ну, точніше, вибухнула в шахті, що залишило великий кратер і зруйнувало випробувальний полігон. Тобто знищено не лише ракету, але й майданчик. До речі, один із небагатьох на території Росії, де можна проводити таке випробування. Стратегічний ракетний комплекс «Сармат» став на бойове чергування 1 вересня 23-го, його випробування щонайменше 4 рази зазнавали невдачі. Перше і єдине успішне випробування були у квітні 22-го року. «Сармат» є одним із ключових проєктів у програмі модернізації стратегічних ядерних сил Росії.
Ось такі справи, друзі. Ви спитаєте, Янін, що думаєш ти щодо цього? Мої думки незмінні. Чим більше ми будемо пиздити Російську Федерацію, виганяти з нашої території, бити на території її, тим менш вірогідним буде історія з ядерним ударом, тим менш вірогідною буде збільшена атака з боку Російської Федерації на наші міста. Росія розуміє тільки мову сили, виключно. Чим більше їм даєш пизди, тим краще вони себе ведуть. Ніяких перемовин, ніяких домовленостей. Ну, а з приводу цих залякувань, ви пам'ятаєте 22-й рік? Що вони казали? Дадуть зброю? Дадуть ракети Україні, то все це буде загроза Росії, тому ядерний удар. Що потім було? Потім загроза будь-якій території Росії, на яку раптом увійде чобіт українського солдата, теж ядерний удар. Бо нападають на нас, геноцид роблять терористи, київський режим. Ми на Курщині. Що робить Росія? Закриває свого їбальника і мовчить. Пропаганда вся була просто в тиші в той момент. Зараз вони змінюють ядерну доктрину напередодні виборів, напередодні прийняття рішень важливих для України. Чому вони це роблять? Для того, щоб налякати Захід. От і все. Єдина мета. Тому нам воювати, незважаючи на допомогу або недопомогу Заходу, до кінця за свою землю. Тому не боїмося, допомагаємо Збройним силам України, дослухаємось до сигналів повітряної тривоги і перебуваємо в укритті, аби зберегти своє життя, воювати до перемоги і відбудовувати потім країну разом. Підпишіться на наш канал, друзі, якщо ви тут раптом вперше. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Залишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. До зустрічі! Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.